IP-телефонія від Kyivstar Business. Для компаній, менеджерам яких потрібно дуже, дуже багато дзвонити та дуже, дуже багато говорити. І щоб клієнт завжди чув «Алло, я вас слухаю». Краще користуватися технологіями, які працюють за допомогою виділених каналів зв'язку. Ну, як IP-телефонія. І все, що потрібно. Тільки інтернет, комп'ютер і гарнітура. І ваш менеджер зможе приймати виклики навіть із… та звідки завгодно. Більше про IP-телефонію від Kyivstar Business за посиланням.